So good morning, everybody. It's very easy for me to speak about adherence to treatment here with family physicians. They know exactly what I'm talking about, and I guess you'll all know this practice, so it would be easy for me. Доброго ранку всім. Сьогодні я буду говорити про прихильність до лікування, і мені буде надзвичайно легко говорити про прихильність до лікування у колі сімейних лікарів, так як ми стикаємося з тим часто, і ми маємо уявлення, що це таке, і наскільки і ми, як ніхто, знаємо, наскільки це важливо. When we're talking about adherence, we all know that there are two kinds of adherence. There's unintentional adherence. I forgot to take my medication. I didn't understand that you have meant that it's going to be for the rest of my life. I didn't understand well what you're talking about. My mother was not at home and she didn't give me the medication and so on. That means that it's not that I didn't want to take the medication, there were some problems on the way. As compared to intentional one, which means that I didn't want to take the medications, which is not exactly the same thing. І так, і коли ми говоримо про неприхильність до лікування, ми можемо розділити її на дві основні групи. Перше – це ненавмисно, тобто пацієнт ненавмисно, він хоче правильно лікуватися, але в силу певних причин він не може. Наприклад, пацієнт може забути, в пацієнта не було вдома мами чи якоїсь іншої особи, яка йому ці ліки мала дати, пацієнт сам не міг їх прийняти. Технічні проблеми певні, чи пацієнт просто не зрозумів наші призначення. І друга – це навмисна неприхильність, коли пацієнт в силу якихось причин, він може приймати ці ліки, але він не хоче їх приймати. And when we are talking about adherence, this is not a zero or one. For most of the patient, this is something in between. Sometimes I do take the medication, sometimes I don't, sometimes I want to switch, sometimes I went to the doctor and said, you have to take it, so I'll take it, and then I haven't been to the doctor for a long time, so I won't take it. So this is not just zero or one, and we need to look at it as a continuum, not just a Коли ми говоримо про неприхильність до лікування, ми маємо розуміти, що це не прихильність, ми маємо розуміти, що це не абсолютні величини 0 і 1. Тобто або пацієнт повністю виконує призначення, або повністю не виконує. Це завжди знаходиться, в більшості випадків знаходиться десь посередині. Тобто пацієнт тоді прийняв ліки, тоді забув прийняти ліки. В іншому випадку пацієнт був в лікаря тиждень, скажімо тому, недавно. Пацієнт справно виконує призначення лікаря. Він не був в лікарі кілька місяців, він вирішує, що йому достатньо, і припиняє певні ліки самостійно. Тобто це не абсолютні величини, 1 і 0, істина завжди десь посередині. And there are many issues that are related to and many factors that influence about adherence to treatment, and I'm not going to talk about them now. Just want to remind us that this is a very complicated issue and we have a lot of things to do with. And this is my main topic of research because I'm really interested in this, and it all started with one patient, of course. Коли ми говоримо про прихильність, це для мене дуже цікава тема, це також тема моєї дослідницької роботи. Я багато займаюся цим питанням, для мене воно дуже є актуальним. І, як завжди, часто буває в нашій практиці, все почалося з одного цікавого пацієнта, а на діаграмі цій ви можете побачити 5 величин, які лікар Шані виділила, з чим може бути пов'язана прихильність і неприхильність пацієнта до лікування. So, the patient, this was an old lady who came to my office with her two sons. She was a diabetic patient. She didn't speak Hebrew, but she came with her two sons, so they translate. She was diabetic. She got metformin, and she got ACE inhibitor, and she got statin and aspirin, and I was very satisfied with myself that she got all what she needed. And
They come after a long time, I haven't seen them, and said they want medication. So I said, what are you talking about? You haven't been here for such a long time, and you didn't buy any medication, you know. What happened? And there was a discussion, and at a certain point, I looked at the two sons of this lady said, Mom takes medication regularly, all the time. And at a certain point, I realized that they are not lying to me. І так історія була наступною. Якось до лікаря на прийом звернулася жінка похилого віку. Вона сама не говорила на івриті, але з нею разом прийшли два її сини, які на івриті говорили. Тому проблем якби мовного бар'єру як такого не було. Сини все перекладали. Жіночка ця мала діабет і приймала певні ліки. Так вона приймала статини, вона приймала метформін, інгібітор АПФ і нанічаспірин. Лікар Шані виписала їй всі ці рецепти на місяць, ну і пацієнтка пішла собі додому. І звернулися вони на повторний прийом, вже через 4 місяці, тривалий час, 4 місяці, і знову для виписання ліків. Ну, питання, яке виникло в лікаря Шані, відповідно, чому у вас так довго не було, і що ж ви приймали цих решту 3 місяців, які ви якби ну не мали ліків приписаних для вас. Але пацієнтка і її сини також вважали, що вони ну, оцих ліків, які їм виписали, достатньо було на 4 місяці. Тобто вони оці всі ліки якраз поприймали за 4 місяці. Чому? Слухаємо далі. So at this point, after I've realized that they are not lying, and probably she does take the medication, I look at the files and I've realized that it's been 4 months since she has been here. So she was taking the medication in a row. You know, 1 month she took aspirin, the other month she took ACE inhibitor, the next month she took statin. And now they're all finished, so she came back to take them into her medication. І коли я перевірила її медичні записи, я побачила, що пройшло якраз рівно 4 місяці. І виявило, ну, і пацієнтка дійсно вважала, що вона прихильна до лікування, що воно правильно виконує призначення лікаря. Але насправді вона приймала оці 4 перелічені препарати, кожен з них 1 місяць. Тобто спочатку місяць статин, потім місяць аспірин, наприклад, і так далі. So this is how it all started, okay? There's always a patient around. Отже, отак це все почалося, за всім завжди стоїть якийсь певний конкретний пацієнт. So we did a study and to learn the differences, other differences between different medication that we give to the patient. We took diabetic patient and we checked how many prescription did they buy during 1 year. And we said, okay, if they buy at least 9 prescriptions per year, that would be good adherence. And we were comparing and we were looking for each medication, how many patients bought at least 9 months of the prescription per year. І тому ми розробили таке дослідження, почали проводити в Ізраїлі пацієнтів. Ми визначали пацієнтів, які приймають регулярні ліки, ну, ліки від хронічних захворювань, щонайменше 9 місяців на рік. Це визначалося методом тим, що фактично в Ізраїлі всі оці ліки отримуються безкоштовно через лікаря, який виписує, ну, виписує рецепт, електронний рецепт, тут не ті, що ми... В аптеці, і вони вже перевіряли аптеки, чи після того, як лікар виписує ці препарати, чи хворі їх отримують. І якщо вважали, якщо хворі отримує хоч ці препарати для лікування хронічних захворювань 9 місяців і більше, прихильність його до лікування вважалася високою. And what we have seen, as you can see, that there are big differences between the different medication. People are taking well ARBs, and they take much less the metformin. And this is important for us to know.
Як ви можете побачити за даним графіком, різні медикаменти мають різний ступінь прихильності до лікування. Так, блокатори рецептори ангіотензину 2 мають найвищий ступінь, в той час як препарати для лікування цукрового діабету, наприклад, метформін, мають доволі низьку прихильність. Now, we checked what happened to this patient. Of course, those who take their medication for diabetes had a lower A1C. This is not surprising. Також ми перевірили рівень глікованого гемоглобіну в двох категорій пацієнтів. Перші, які були прихильні до лікування, другі, які ні. Ну і вполне очевидно, що ті, які були прихильні до лікування, мають вищий ступінь компенсації. What was surprising is that we saw exactly the same thing about medications that are not related to diabetes, to glycemic control. Also, those who take statins has a lower A1C than those who didn't, and all the other medications. Ну і також відповідно на наступному графіку ви можете побачити, що рівень глікованого гемоглобіну у пацієнтів, які не прихильні також до інших методів лікування, ті, які, наприклад, не приймали статини, у них рівень глікованого гемоглобіну також, якщо не приймали, також вищий у тих, що не приймали. And you can see all of them together. І тут ми можемо побачити всіх їх разом на одному графіку. And we did the same for LDL cholesterol, and you can see the difference for statins, which is obvious, of course. Потім ми переробили схожу процедуру для холестерину ліпопротеїдів низької щільності, і ми побачили ту саму закономірність. Люди, які менше прихильні, мають вищий рівень холестерину. But again, it was across all medications which are totally unrelated to LDL cholesterol. Але знову ж таки, це були ліки, які, ну, бачите, неприймання однієї групи ліків погіршує прогноз з іншими захворюваннями. And what we find out, I'm sorry for this table, but you can see the green size, and what we compare, those who had good adherence to one medication and those who didn't have good adherence, and we compare how did they behave with other medication. And anytime, anybody who got good adherence to one medication has a much higher chance to be adherent to other medication as well. І на цій таблиці ми вже порівняли прихильність пацієнтів до різних груп препаратів. І як ми можемо побачити, от зеленим тут позначені ті групи пацієнтів, які мають високу прихильність, ми можемо побачити на даному графіку, що якщо пацієнт прихильний до прийняття хоча б одного препарату, він з більшою вірогідністю буде мати високу прихильність для вживання, ну, при вживанні інших медикаментозних засобів. We did exactly the same for hypertensive medication, and as you can see, we got the same results. Different medication has different adherence rates. We can't look at all of them as one unit. Також ми зробили схоже дослідження для антигіпертензивних препаратів і отримали схожі результати. Так ви можете побачити, що різні препарати також мають різний ступінь прихильності до лікування. Так, найвищий він амлодіпіна і найнижчий в статині. And we're measuring a blood pressure. Blood pressure. I'm sorry, I'm not good in reading Ukraine, but blood pressure. You can see again, those who took the medication had a lower blood pressure as expected. Ну і так, як і очікується, у тих пацієнтів, які мають нижчий ступінь прихильності до лікування, вищий артеріальний тиск. And again, when we were looking at LDL cholesterol, and we were talking about hypertensive medication, so for statin, there was a big big difference, that for sure. But as you can see, it was working for all the other medications. I mean, you're taking any medication for
hypertension and you have a lower LDL cholesterol. Також на попередньому графіку ви могли побачити, що у тих пацієнтів, у яких прихильність до лікування вища, в них і рівень холестерину нижчий, але також в них нижчий рівень холестерину, ліпопротеїдів низької щільності. Тобто прихильність до лікування, вона впливає дуже на багато показників людського організму. And again, and don't look at the table, just look at the colors. Again, anybody who got good adherence to one medication had a much higher chance to be adherent to other medication. This is the explanation for the differences in the LDL cholesterol, because that patient who adhered to hypertensive medication had a higher chance to be adherent to LDL cholesterol. І знову ж таки, і знову ж таки, можете подивитись на дану таблицю, ви не дивіться на цифри, можете просто дивитися на кольори. Знову таблиця ця показує, що у пацієнт, який прихильний для вживання хоча б одного препарата, з більшою вірогідністю прихильний до вживання інших препаратів. І це показує той ефект, про який ми говорили вище, що якщо пацієнт прихильний для вживання антигіпертензивних препаратів, він з більшою вірогідністю буде прихильний до вживання статинів. І відповідно, навіть якщо ми провели дослідження на тих особах, які просто прихильні до вживання антигіпертензивних ліків, в оцій вибірці холестерин також буде нижчий, тому що у них, у цієї групи пацієнтів, більша прихильність до лікування. And this is actually totally different than what they have always taught us. Always what I was taught, that you need to give them as little medication as you can give to any patient if you want him to be adherent. And suddenly we find out that those who took more medication were more adherent. І це, в принципі, суперечить тому, що нас завжди навчали. Нас навчали, чим менше препаратів ми даємо пацієнту, тим більше його прихильність до лікування. А згідно з цих досліджень, з цих даних, чим більше пацієнт приймає препаратів, тим більше він буде прихильний до лікування. So, there are things that we find that they were not related. Socioeconomic status was not related, gender was not related, but age was related, and when you get older, you become more adherent. And BMI, patient with higher BMI probably got the feeling that they need to take care of them, better care of themselves, and they have a higher adherent rate. Тобто на даній слайді ви можете побачити фактори, які впливають на прихильність пацієнтів до лікування. Ті, які впливають, які не впливають. Стать і соціально-економічний статус, в принципі, не мали такого вже великого значення, і пацієнти з обох статей і усіх соціально-економічних статусів були прихильні до лікування в однаковою мірою. Але вік мав значення, так, чим старіша людина, тим важче її пам'ятати про всі медикаменти, і відповідно з віком прихильність ставала меншою. І індекс маси тіла також мав значення, чим важча людина була, чим більше її індекс маси тіла, тим більше вона зацікавлена була в прийомі препаратів. Це те, що було виявлено при дослідженні. And the other thing that we always need to know, to remember, is that there are differences between different medication, and there are medication that have higher chance that the patient would be adherent to, and that we shouldn't be afraid, and we can give a lot of medication if we think and we manage to convince the patient that this is what he or she needs. If they are convinced, they'll take their own medication, even if they need to take much more than one or two. Тому доктор Шані хоче нам надати такий меседж. Важливо не скільки кількість медикаментів, які ми даємо пацієнту, а скільки те, як ми донесли до пацієнта, що йому ці лікарські засоби треба приймати. Якщо ми пацієнту пояснили всю їх важливість, якщо пацієнт розуміє, для чого він їх приймає, не так вже важлива та кількість лікарських засобів. I'll stop here because Pavlo asked me to give answers to all the questions I've got yesterday. І сьогодні, зараз я вже зупиняюся і буду давати відповіді на запитання, які наша аудиторія вчора любезно нам предоставила. So there were a lot of questions about
how does it work in Israel, and I want to give some perspective. I think it would be easier to understand how the health system works in Israel. So we have, as I said, national health law, and each resident need to be attached to one HMO. There are four of them. You can choose, you can switch, but you can switch a few times a year if you want, but you need to be attached to one HMO, and the HMO is responsible for all your health issues. He is the provider for everything. It is. Так, дуже багато питань було про те, як працює ізраїльська система охорони здоров'я, ізраїльська освіта. Ну, лікар Шані почала з освіти. Так, вже, як ми вчора казали, в Ізраїлі існує національна система охорони здоров'я. Кожен лікар, лікар-інтерн, лікар-резидент, він закріплений до одного певного лікаря. Не лікаря, це називається в них HMO, Health Medical Officer, тобто людина, яка відповідає за освіту. Ця людина може мінятися на протязі року, в кожного резидента може бути до 4 таких людей, які навчають його. Now, family physicians work for HMO. They can work for one HMO or for more than one. They can be either employee of the HMO or to be in contract with the HMO. But for the patient, it doesn't matter because they have, as long as a physician works for the HMO, you can go to any primary care, any primary physician that you are choosing to go to. Сімейні лікарі працюють на різних основах. Деякі можуть працювати на контрактній основі, деякі можуть працювати за заробітну плату, але всі вони так чи інакше зв'язані з одним з офіцерів регіональних міністерств охорони здоров'я, яка їх забезпечує. І оскільки все йде забезпечення за державний кошт, пацієнту немає різниці, до якого з цих лікарів він піде, тому що всі послуги все одно будуть оплачені за кошт держави. And a family physician in Israel has an average between 1,100 to 1,400 patients, I think. Some of them have less, some of them have more, much more, but that would be the average. В середньому кожен сімейний лікар має від 1100 до 1400 пацієнтів. Деякі можуть мати менше, деякі можуть більше, але більшість сімейних лікарів мають кількість пацієнтів саме в таких межах. And when we work in teams, we always work in teams, but the teams are different according to preference and the employer system and many other factors that influence it. But if you are on contract, you can decide whether you want to have this or not. None of the physician works by, nobody works by his own. Always you have a team. Ще такий момент, ми завжди працюємо в команді, тобто сімейний лікар не працює сам. Так, якщо він працює на контрактній основі, в нього мала кількість пацієнтів, він сам може вибирати, який штат йому наймати і кого в штаті тримати. Але, як правило, сімейні лікарі завжди працюють в команді. В якій команді? Строгих установок тут немає. Лікар сам складає собі команду, вибирає тих, формує для себе таку команду, яка б найкраще відповідала його потребам і потребам його пацієнтів. And the nurse, we work with nurses, of course, and the nurse has a lot of responsibilities. They do a lot of things with us, and this is a teamwork, of course. And I'm not talking about the debate we have now about the nurses, but regularly we always worked with nurses, and this is
seems to everybody as natural, normal team. Звичайно, частиною нашої команди є медичні сестри. Ми завжди з ними співпрацюємо, даємо їм вказівки. Ну і незважаючи на те, що, як я вже вчора казала, в нас є певні конфлікти з міністерством на рахунок компетенції медичної сестри, але медична сестра була, є і буде частиною нашої команди. Now, they were asking me about the family medicine department and residency. We have, as I said, 13 programs, and we have 13 departments. Each department got its own residency program. And they were asking me what the difference is. So the main differences are which HMO is that the family department belongs to. Is it up north or down south? I mean, where it is located? And who are the person who are in charge? And I can tell you, and it's not because of my position, it's the simple truth, that everybody's debating which department is the best, but they are all very good, and this is not because I'm the chairman, it's because it's the truth. Ще було питання про те, вчора ми казали, що в нас є 13 відділень, які займаються підготовкою сімейних лікарів. Чим вони відрізняються? Ну, по-перше, вони відрізняються географічно, тобто розміщенням. Також вони відрізняються, ну, в них різні керівники і, відповідно, трохи різна політика. І на рахунок питань, так, в нас ідуть дебати в країні, який з них є найкращий, але я вам скажу, як, не як голова Всеізраїльської асоціації сімейної медицини, а просто як сімейний лікар і людина, що всі вони надзвичайно хороші і всі вони якісно готують сімейних лікарів. And they're all good. Because there are lots of people who donate time and efforts and their experience, and they are involved, and it is important for them. That's what makes the difference. Що також важливо, це те, що в кожному з цих відділень є люди, які вкладають всю свою душу, всі свої знання, всі свої вміння і навички в те, щоб готувати сімейних лікарів, і це те, що робить нашу систему однією з найкращих у світі.